Поблизу вулиці Короленка продовжуються масштабні процеси реконструкції. Будівельники наразі демонтують торговельний центр Гранд Плаза. 23 липня роботи вели на задньому подвір'ї, де зносять стіни та вікна. Ще кілька місяців тому в торговому центрі тривали розпродажі, а незабаром його зовсім закрили для відвідувачів. Є інформація про те, що Гранд Плазу» будуть повністю реконструювати, проте офіційного підтвердження ми поки що не отримали.